Твори Мендельсона у виконанні Ольги та Наталії Пасічник лунатимуть у Львівській філармонії. Відкриє програму концертна увертюра «Казка про прекрасну Мелузіну». В її основі лежить відома легенда про русалку, що мріяла пізнати щастя взаємного кохання. Однак зіткнулася із людською брехнею і зрадою. Ця композиція разом із симфонією для струнного оркестру номер 10 прозвучить у виконанні Академічного симфонічного оркестру Львівської філармонії. Дійство відбудеться у межах фестивалю «Віртуози» вже завтра. Початок концерту 17:00.